Вітаю вас. Креснянський агромаш називають зразковим підприємством. Воно є одним із флагманів в Україні серед підприємств, які випускають ґрунтообробну техніку. Стрімко розвиваючись, Креснянський агромаш постійно запроваджує у виробництво все нові види техніки, зокрема і для садівництва. Широку гаму агрегатів для різних типів обробітку ґрунту має у своєму виробництві Креснянський агромаш. Вся вона апробовується на виробничих площах товариства «Агрофірма Красне», яке є структурним підрозділом цього одного із флагманів сфери машинобудування України. А 2 роки тому агрофірма почала займатися ще й садівництвом і відразу ж відчула гостру потребу в машинах для посадки саду та догляду за ним. Це дало поштовх до запровадження нової гілки виробництва – виготовлення садової техніки. Посадити дерево – це, на мій погляд, це саме найлегше. Треба ще побудувати шпалеру, треба побудувати систему живлення, систему кроплення. І потім, звісно, за садом треба доглядати. І чим більший сад, чим більше його і чим більше він розвивається, розвивається все більше проблем, які треба механізувати і мінімізувати людський труд. Один за одним народжуються на Креснянському агромаші агрегати для проведення різного роду робіт у саду. Основні з них продемонстрували учасникам семінару з питань садівництва, який відбувся на базі Креснянського підприємства «Агромаш». Перед тим, як садити сад, потрібно зробити глибоке рихлення. Тому ми такий агрегат експонуємо тут. Це глибоке рихлення на глибину 40 см суцільного обробітку ґрунту. Коли сад уже досяг віку плодоношення, в нагоді стає чизельний агрегат бренду «Креснянка». Він вправний майстер із рихлення ґрунту. Коли він вже наталований технікою, і вже волога не затримується, стікає, наприклад, там десь в низини, такий агрегат двохлапчатий, він приміняється для того, щоб зірвати заталований рівень землі, та, і тоді ґрунт наповняється і дихає повітрям, і наповняється вологою. Ідеї конструювання частини агрегатів майстри запозичили у закордонних виробників техніки, але значна кількість агрегатів аналогів немає. Такий от агрегат для підрізання коріння дерев. Да? Він регулюється на ширину міжраддя і це приміняється для регулювання росту деревини. Якщо дуже інтенсивно росте там яблуня, потрібно трошки підрізати корінь, зробити стрес, тоді вона менше буде рости в деревину, а більше плодів давати. Такий агрегат приміняється для підкормки дерев мінеральним добривом, яке сипеться безпосередньо в землю. Там долото нарізає лунку, туди мі добриво сипеться і прикривається задні коточками. Такий невеличкий культиватор, він для міжрадного обробітку в саду, щоб спужити землю перед посівом трави, перед залуженням міжрадь. Садові пристрої, як і ґрунтообробні, виготовляються з високоякісних матеріалів. Це у нас дискатор, має 3 угла атаки, стійка, має різні угли атаки. Теж можна використовувати як у міжряді в саду, так само і в польових роботах. Завезена сталь з Австрії. Ступиця диска теж є за кордону ФКЛ фірми. Така садова борона агрегатується з трактором МТЗ-82. В транспортному вона йде як навісна, а в саду вона працює як прицепна. Зміщує цей центр, тяги її зміщуються, вона йде пристовбурово, ближче до стовбура яблуні, а сам трактор двигається по міжряді прямо. Тобто має зміщення або вправо, або вліво. 1,50 м туди може, 1,50 м сюди. Кожен агрегат проходить ретельне випробування в агрофірмі «Красне». Наше підприємство є виробником, воно є якби практиком. Воно більше використовує свою техніку, використовує на своїх же землях, у своїх садах. Ми вже впевнені тоді на 100%, що вона може показати себе гарно в роботі. Наскільки аграрію з садоводу зручніше купувати вашу техніку, ніж закордонну? Наскільки? Наша техніка якби в ціновій політиці дешевша.
Ну і не сказав би, що по надійності вона чимось є гірша закордонної техніки. Садоводи з радістю сприйняли новинки. Зізнаються, їхня галузь потребує більшої механізації, бо робота в саду клопітка і трудомістка. До кожного агрегата придивлялись уважно, засипали запитаннями спеціалістів агромашу. А такий винахід, як стовбостав, вразив господарників особливо. Для того, щоб збудувати шпалеру, потім посадити деревину, потрібно поставити бетонні стовби на відповідну глибину. Значить, от ми сконструювали такий пристрій гідравлічний, за допомогою якого це все проходить надзвичайно продуктивно і швидко. За 8 годин можна за допомогою одного ще підсобника поставити біля 700 бетонних стовбів за 8 годин. Це вже з практики. От. І в нас є тут агрегат, такий, виходить, комплекс для того, щоб бурити лунку під стовп. Там різними діаметрами ми робимо сверла, ми робимо пристрій для закручування оцих анкерів і анкери робимо для садоводів. Робимо анкерні стовби, для кого там натягується шпалера. Робимо пристрій для катушки, ставиться бобіна з проволокою і натягується дуже зручно натягувати, розтягувати проволоку по саду. Гідробур. Оприскувача польових культур умільці Краснянського агромашу перетворили на оприскувача дерев. Переді трактора є установка, невеличка така знаряддя для оприскування пристовбурової зони в саду, да, гербіцидом, не затрачати потім ручної праці по сапки бурянів. Не складні пристрої, але вони потрібні в кожному садоводу. А ось цей агрегат значно полегшує процес викорчовування старих садів. Він чіпляється на потужний трактор і можна викорчовувати залишки пеньків чи коренів кореневої системи дерев. Полегшується викорчовка, воно розривається, наверх піднімається, потім вже там воно перевернути плугом платажним чи важкою дисковою броною. Вона в нас, до речі, теж є дискова брона з діаметром диска 900, яка також десь в цій технологічній цепочці може примінятися. Учасники семінару не поспішали відходити від виставки садової техніки. Запрошували десь 100 чоловік на цей семінар, а приїхало десь 130, тому що всі цікавляться, всім цікаво і всі хочуть щось бачити. І, звичайно, будуть закуповувати цю техніку вже після сьогоднішнього дня все більше і більше. Україна сьогодні дуже мало виготовляє садівничої техніки. Практично немає ні тракторів для садоводів, ні іншої техніки немає іменно для садоводів. Тут виготовляють її індивідуально. Метал, з якого виготовляється ця техніка, він закуповується за границею. Це метал дуже-дуже потужний, метал дуже якісний. Ми вже задоволені тим, що все ж таки ми можемо заказати те, що нам потрібно. І надальше ми будемо практикувати такі семінари, такі навчання, для того, щоб садівництво в Вінниччині розвивалося краще і краще. І воно повинно бути кращим в Україні, як є на сьогоднішній день. Цікаво було садоводам побувати у виробничих цехах агромашу. Обладнання тут новітнє, подібне зустрінеш нечасто. Саме завдяки йому, а також високій професійності майстрів, досягається надзвичайно висока якість продукції. Крім садової техніки, учасникам зібрання продемонстрували деякі види ґрунтообробних агрегатів. Ті, хто мають в обробітку землі, знають про знаряддя бренду «Краснянка» не зі слів. Я щиро задоволений технікою, першою дисковими бурними лущильниками, бурінними сепками, які пропонує Красна Громаш. Вони повністю задовольняють потреби українського виробника аграрної продукції. І я думаю, що їм вдасться також трудом вкрити Красна Громаш, забезпечити вимоги садівництва, садівників. Промисловість України не може запропонувати на сьогодні весь комплекс машин, механізмів для обробітку догляду за садівництвом, за садом, за насадженим садом. І Красна Громаш війшов в тему, в першу чергу він війшов в рослинництво, забезпечення рослинництва технікою. І сьогодні йде в ногу з часом забезпеченню технікою садівництва. Тому я вважаю, що Юрій Васильович зорієнтувався правильно своїм трудним колективом. Спеціалізовані пристрої для садівництва бренду «Краснянка», крім того, що надійні, вони ще й дозволяють суттєво знизити обсяг ручної праці та пришвидшити виконання робіт, підвищити їхню якість. Що для себе побачив нового? Підживлювач в коріння.
дуже хороша річ. Потім гербіцидчик хороший спереді придуманий. Вони самі роблять, гарно зробили під деревами, такі, що відгинається від дерева. Гарні побачив стрімянки, що на дерева можна на них лізти, не дуже тяжкі, легко їх перенести. От це то, що для садівництва. Гарний препарат, бачу, що ставити стовби. Теж сподобався, набагато зменшує ручну силу і набагато він прочніше буде стояти, ніж просто під бур ставити. Гербіцидчик, який підкормлюють до коріння в землю, то це по-любому візьму його. Дуже якісні і хороші агрегати, машини. Ми задоволені семінаром, так що побільше би таких семінарів і новшеств для садівництва. Підрізувач коренів хороший. Він особливо в садах тих, які були посаджені років ще 25-30 назад, по-любому треба різати. Справжньою знахідкою садові агрегати від Краснянського агромашу стають як для фермерів, які мають невеликі площі плодових насаджень, так і для великотоварних підприємств. Десь в 4 рази дешевше наші там дискові борони з такого самого типу з відомими брендами європейськими, 3-4 рази у нас дешевше. Ну, аналізуючи останню виставку, яка на Лівобережні проходила, наш серійний агрегат, який коштує 450 тисяч, стояв аналог французький, він стояв на гривні 2 мільйони. Один фермер ходив коло нас цілий день, він так неподалік стояв цей імпортний агрегат, він пішов подивився сюди, пішов подивився до нас, каже, ну не бачу ніякої різниці, ну що ж така різниця в грошах. Сервіс ще треба врахувати. Ну, так. Да. Да. Сервіс, ми на всі гарантійні випадки реагуємо дуже мгновенно. У нас відношення до гарантії зовсім друге, ніж у всіх. Тобто ми розуміємо, що якщо людина придбала наш агрегат і вона його використовує, це гаряча пора, це щитані години. Якщо висновується волога, випаровується, за день може помінятися ситуація на полі кардинально, тобто треба людям допомогти. Запчастини завжди є. Запчастини є, на складі запчастин повно. 90% техніки ми розвозимо своїм автопарком по Україні. В цьому році ми продали одну одиницю на Литву. І це було десь на початку місяця, і сьогодні вони замовили ще 2 одиниці техніки. Звичайно, показали учасникам семінару і сад агрофірми «Красне». Цей найстарший, він 2014 року посадки. Тут садоводам було що побачити. Підходи до обрізки дерев, захисту – все це цікавить їх. Деякі з садоводів розповіли, що вже використовують агрегати від «Краснянки» у садівництві. Те, що відбувалося в Україні, що розвалили, це промислове виробництво, а тут нарощують. Має то більше 30 зразків різної техніки, яка має європейську якість. Є багато садової техніки. Ми один час були закупили в них один глибокий літель в саду. Ми періодично раз в 3 роки по садах робимо ці рихвення. Він дає нам більше воздуха. В сад, значить, до кореня поступає, значить, є тут покращується розвиток дерев, покращується цвітіння. Запущені на сьогодні у серійне виробництво агрегати – це лише початок, зауважує заслужений машинобудівник України, керівник Краснянського агромашу Юрій Пономар. Адже ні на день не зупиняється підприємство у своєму розвитку, беззупинно працює конструкторське бюро. У саду дуже багато роботи, Це ж дуже багато людей потрібно. Тому там механізація – це на першому місці має бути. Це продуктивність, це вчасність виконання тих чи інших технологічних робіт. Ну, все має бути механізовано максимально. Ну, збираємо ми вручну яблука, Хоча вже за кордоном збирають за допомогою комбайна яблука збирають. Підвищується там продуктивність праці десь десятки разів. Ми ще поки не маємо в Україні такого комбайну. Але ми йдемо. До цього ваше підприємство допомогло. Ми його вже бачили, того комбайна. Бачили. Вже да. Будете думати. Будемо планувати. Безмежне бажання Юрія Васильовича та його потужного колективу розвиватись вражає. Хочеться творити. Творити, тому що світ не стоїть на місці, рухається. І ми маємо теж йти в ногу. Да? І оскільки є проблеми, їх потрібно вирішувати. І ми десь тут в цій темі.
Тож не дивно, що агрегати бренду «Краснянка» відомі і в Україні, і в країнах ближнього зарубіжжя.